вітання в студії Олександра Литинська. Якщо початок травня теплий, у давнину знали, що кінець місяця видасться холодний. І навпаки, а про температурні показники найближчої доби неділі 7 травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході термометри покажуть уночі 11-12, у денний час 18-20 вище нуля. Мінлива хмарність відзначиться тут грозовими дощами з помірною інтенсивністю. Над північними областями хмаритиметься з проясненнями, мають пройти короткочасні опади. Нічна температура повітря становитиме 9-12 градусів. У денну пору очікується 19-22. Плюс 7-9 у нічний час та плюс 22 у день прогнозується на термометрах східного регіону. Доба відзначиться теж хмарним з проясненнями небом, але без опадів. Слабка хмарність триматиметься на півдні, часом накрапатимуть дощі. Термічні показники – близько 12 тепла вночі. У денну пору термометри фіксуватимуть 21-23. Мало хмарно буде і над Кримом, але без опадів. Нічний мінімум на півострові – 11-13, у день температура повітря становитиме біля 20 градусів. У центрі нічні показники на термометрах коливатимуться біля 11 градусної позначки. У світлу пору доби очікується 22-23 тепла. Пануватиме хмарність із проясненнями, на більшій частині території збережеться суха погода. Наприкінці 19 століття Київ із дерев'яного перетворився на цегляне місто. Із цегли споруджували тоді не лише будинки, а й паркани та навіть тротуари. І 1904 року у своєму ілюстрованому путівнику дослідник Богуславський писав, що Київ завдяки архітектурі будинків залишає далеко позаду навіть таких суперників, як Одеса та Харків. А визначальною і властивою тільки Києву рисою цих споруд є знаменитий та тутешня світло-жовта цегла, виготовлена на місцевих заводах. Більшість будівель, зведених із неї, рідко фарбують, а ще рідше штукатурять. Тільки обриси кожної окремої цеглинки часто обводять сірою фарбою. Спорудою, яка найкращим чином колись представляла київський цегляний стиль, є сучасна філармонія, споруджена за проєктом архітектора Володимира Ніколаєва. А далі про погоду. Тож у столиці та області температура повітря цієї ночі коливатиметься в межах 10-11 градусів. У денні години передбачається до 23. Триматиметься слабка хмарність, часом можливі дрібні дощі. Вітер східний – 3-8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!